У Рівному вшановували пам'ять генерала Марка Безручка у день його упокоєння. 73 роки назад, 10 лютого, герой УНР помер у Варшаві, де й був похований. Віддати шану упокоєному генералу та покласти квіти біля пам'ятної дошки на проспекті Марка Безручка у Рівному зібралися науковці, історики, духовники та представники міської влади. Ми вшановуємо його пам'ять, адже це людина, яка фактично своїм життєвим шляхом, своєю героїчною поведінкою дала розуміння дружби, братності польського і українського народів. Адже фактично, будучи українцем, будучи видатним генералом українським, цей чоловік Марко Безручко зупинив наступ Червоної армії кіноти Будьонного на Варшаву. А у краєзнавчому музеї відбувся круглий стіл, присвячений детальнішому вивченню постаті генерала Безручка. І саме цим круглим столом ми розпочинаємо відзначення сторіччя Української революції 1917-21 років. І зібрали науковців, всіх зацікавлених, тих людей, які будуть говорити про постать Марка Безручка в контексті Української революції. Ось тих 5 років, коли Україна разом із поляками боролася за свою свободу, незалежність. Науковці відзначили не лише внесок генерала Безручка у новітній історії, а й інших військових діячів, імена яких радянською владою були утаємничені. Якщо брати навіть топоніми в місті Рівному, то в нас, я нарахував, є десь більше 25-26 топонімів, пов'язаних із подіями цієї революції. Це або імена, або якісь там події, наприклад, є в нас Героїв Крут, вулиця, там, чи Січових Стрільців, Центральної Ради. І я думаю, що варто було впродовж року таку акцію зробити, звертатися до цих імен, звертатися до цих подій. Рівненські вчені намагались відкопати забуті історичні факти. Історики кажуть, що в умовах теперішньої ситуації у ці неспокійні часи історичні факти співдружності братських народів є особливо цінними. Для нас, українців, поляків, білорусів, литовців, є дуже важливим об'єднуватися на засадах консервативних, на засадах християнської віри, на засадах національної ідеї, на засадах такого здорового національного і християнського консерватизму. Шана героям 20-го століття, учасникам Української революції 17-21-х років – це згадка про спільні сторінки історії України, Польщі, Литви та Білорусі, кажуть науковці. Вони впевнені, ці факти варто пам'ятати і увіковічувати. Катерина Анікіна, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.